И всем привет! Вы на моем канале Мистер Лего ТВ. И сегодня у меня такая масштабная саморобка на тему Брестська фортеця. Кто не бачив самого фильма, рекомендую, цікавий фильм. Там, як німецькі війська взяли, окружили радянських солдатів в тій фортеці, і радянські солдати пробували звідти вибиратися. У нас тут така видно річка тече. Тут у нас почнемо з радянської. Давайте з німецької сторони. На німецькій стороні у нас є менше. Тому у нас на німецькій стороні стоїть ось такий прожектор. Я не знаю, я думаю його трошки переробити. Але в мене вийшов ось тільки ось такий. Я постараюся зробити кращий. Кулемет МГ-34. Там навіть з пластиліну. Я ще не замовляв на Аліекспрес. Я не знаю, чи мені варто замовляти, чи не варто. Так у нас тут сидить раз, два, три, чотири, п'ять, шість німецьких солдатів. Один з них командир. Хто не бачив, я в минулому відео там показував, мені якраз вже прийшли ті німецькі солдати, які я замовляв. Мені вони вже прийшли, тому обов'язково зайдіть на моє минуле і позаминуле відео. На минулому відео я там розказував і показував пак, а на позаминулому я вже зробив з ними саморобку. Тому дивимося далі. Німецька сторона у нас просто така, тут такі як горби, рельєф є. У нас річка тече, видно, що тут німці рибу підстрілили, радянського солдата. І також вибух. Десь від гранати або від ще чогось. Тут у нас біжить радянський солдат з гранатою. І ще один біжить з пістолетом. Тут такого нічого нема, тут просто радянські солдати біжать на штурм німецької сторони, щоб прорватися через німецьке кільце. Так у нас тут йде один з кулеметом Дігтярьова. Я думаю, теж може замовлю кулемет Дігтярьова на Аліекспрес, бо в мене нема. Мені вони дуже подобаються, кулемети Дігтяря. Давайте ми її з вами ось так розвернемо і будемо детальніше все розглядати. Ось так виглядає нас радянська сторона з німецьких округів. Зараз я ще трошки нижче опущу на штативі. І буде все детально видно. Ось так воно виглядає. Як як радянські війська штурмують. Тут у нас видно вибух. Там за вибухом у нас ще є вбиті солдати. Тут видно, що німці стріляють. Ось вода з кулемета, як вони стріляють. Також на німецькій стороні тут лежить МП-40 в траві. Тут у нас іде вбитий солдат з ППШ, вбитий з гранатою був, вбитий офіцер, тут у нас офіцер лежить, стріляє, і там ще один у нас вбитий. Тут також вбитий офіцер, який хотів кинути гранату і біг з ППШ. Також в середині фортеці у нас є кулемет Максима і ще один солдат, який не встигнув вибігти з вікна. Тут у нас є ще один ранений лежить. Тут багато вже вбитих є. Ви самі розумієте, німці стріляють з кулеметів, а радянські війська просто біжать. Тут один з СВТ кидає гранату. Ось нього тут самозарядна винтовка Токарєва. Ну, тут такого більше нічого нема. А, до речі, ось цей. У мене просто не було більше ні ППШ, ні Мосінок. Я думаю, ще замовити. Ось такий, це використовувалося в 44-45 році, ось такий. Я не пам'ятаю, як воно точно називається, ось. В 44-45 році використовувалося. Тому я її дав сюди, бо в мене вже не було Мосінок. Я думаю, ще замовити з 10 Мосінок, але кольорових. І тоді вже можна доробити величезну армію. Також в розіграші, які я робив в суботу, ось цього, винтовки Кар, гранати і МП-40, виграв. Я не пам'ятаю хто, але я десь отут зверху викладу його нік. Я, якщо згадаю, то я обов'язково вам скажу, але він десь отут зверху у вас вже буде появлений. Хто виграв, обов'язково мій номер буде в описаннях, обов'язково зайди в описанні і напиши мені на Viber або
Instagram або TikTok, я думаю, ви всі вже мій знаєте. Містер Лего ТВ, він так називається, як мій канал. Я там викладаю саморобки, які я буду знімати, новини каналу, обов'язково зайдіть ще на мій Instagram. І підпишіться на мене, я там також буду викладати цікаві саморобки про Другу світову. Буду робити фотографії, роблю, наприклад, звідси зроблю ракурс такої фотографії. Там дуже багато всякого цікавого. Ну і хто виграв, ви вже знаєте, якщо це відео набере 4 лайка, то я обов'язково зразу знімаю обзор на всіх своїх німецьких солдатів. А якщо там вже подивився, якщо набере більше 10 лайків, вам це сподобається, тоді я, може, знімлю і на радянських солдатів. Ну, спочатку мені треба зняти на німецьких. У мене вже є танк, появився зенітки, у мене є пушки, ханомак, кеттенкрат. Я ще думаю, там гусениці мені треба на Алі замовити, бо у мене гусениць нема до кеттенкрата. А так, то я думаю ще робити панцера третього сам. Ну і все, я вам про все розказав. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал і обов'язково поділитися цим відео з друзями. Інстаграм, тікток обов'язково заходьте, викладаю цікаве. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!